спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Ісус Христос прийшов до своїх учеників і промовив їм мир вам. Так же нехай маленький Ісус і посвятить сьогодні нас, і благословить їду і питво все це во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дайте. А.